І за ситуацією навколо Бахмутівки прямо на місці стежить наш кореспондент Андрій Лащ. Андрію, що зараз відбувається у зоні бойових дій? Так, Ганна, у Луганській області протягом дня точаться бої за селище Бахмутівка. У наступ на село терористи пішли разом із так званими донськими козаками та озброєними сепаратистами. Вони атакували одразу декілька блокпостів українських військових. Подивіться, який запеклий бій там точиться. Як повідомляють українські військові, з передової терористам таки вдалося знищити один з блокпостів неподалік Бахмутівки у селищі. Тим часом ситуація під контролем наших вояків. Вранці туди можна було безперешкодно проїхати, а от на допомогу оточеним українським бійцям вирушило підкріплення. Наш взвод по останніми даними попав в кольцо, і напевно наша артилерія робить коридор для них, щоб вони вийшли. Около сімі вокруг нас. Да. Зліва, справа, ззаду. Ну, по нам ще не попадали. Є ще одна гаряча точка між селами Сміле та Хороше. Там вбито шістьох військових, ще шістьох поранено. Двох терористів взяли в полон. Бойовики знищили чотири БТРи, один танк та одну БМП. На цьому терористи обіцяють не зупинятися, хочуть відвоювати втрачені міста. За оперативними даними, бойовики проводять передислокацію живої сили та техніки, поширюють чутки про підготовку наступів у напрямку міст Дебальцеве, Маріуполь, Авдіївка у Донецькій області та міст Лисичанськ, Северодонецьк та Щастя у Луганській області. Усі перелічені напрями контролюються українськими силовиками. Неподалік Щастя також стріляли. Терористи намагалися знищити позиції наших солдат поблизу дамби. Бої там практично не вщухають ніколи, працюють ворожі міномети та снайпери. С крупного не ложат, а так стреляют. АГС там крупнокалиберные. Ну, обычно действуют небольшими группами. Вот. Выходят, отрабатывают пару минут, не давая себя засечь, уходят. Также работают ДРГшки их, диверсионно-разведывательные группы. Двічі під обстрілом українські військові також опинилися на виїзді з міста Щастя. Терористи традиційно використовували міномети. Ми залишаємось в області і слідкуємо за розвитком подій. Ганно. Дуже дякую, Андрій Лащ, з новинами з передової.